Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чичко. У ці хвилини у міській раді триває засідання профільної комісії. Це друге засідання за сьогодні. На ньому обговорюють, як відновити рух маршруток у місті. На попереднє засідання комісії, яке розпочалось о 9-й годині, прийшли перевізники. Один із них, Андрій Немака, повідомив, що вони виїдуть на маршрут, якщо міська рада компенсує перевізникам 1,5 мільйона гривень. За його словами, стільки їм зараз потрібно на пальне. Також на цьому засіданні вирішили зібрати бюджетну комісію, щоб вирішити питання компенсації перевізникам. Засідання мало розпочатись о 16-й годині. Комісію не зібрали, перевізники не з'явились. Детальніше про те, як відбувалось перше засідання, Марта Журавель. На засіданні присутні 14 представників громадськості, 21 депутат міської ради, начальник міського управління транспорту Ігор Мединський та перевізники. Першим виступив Ігор Мединський. Він повідомив, що сьогодні, як і вчора, автобуси приватних перевізників не виїхали на маршрути. Про страйк перевізники його не попередили. Тариф був піднятий, коли була критична ситуація. Виконкомом тариф був піднятий і електро- і автоперевізникам. А коли тариф був змінений, зрозуміло, що я викликав до себе перевізників, зачитав їм рішення виконавчого комітету про те, що є змінений тариф. Вони спокійно вийшли і пішли. Про те, щоб вони мене попередили, коли вони зупиняться, цього не було. Представник громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич оприлюднив розрахунок того, скільки перевізник затрачає на перевезення одного пасажира, який провели члени організації. Згідно з розрахунками, щоб перевізники вийшли в нуль, пасажир має платити за проїзд 6 гривень 70 копійок. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50. Ми згідні з тою цифрою. Далі, по акумуляторах, наприклад. Чому? Кажете, два акумулятори в рік взношуються. Розуміємо, у вас на автобусах два акумулятори. Як можна гробити два акумулятори в рік, якщо на акумулятор гарантію виробник дає на 24-36 місяців? Ми дивилися на Мінтранс. Увага! Ми дивилися Мінтранс. Ми звіряли з такі самі розрахунки Дніпро подали. Чомусь там 18 місяців, а не 12, як в Тернополі. Чому в Дніпрі постанова по одному коментується, а в нас по іншому? Ну, далі, по мостилах ми з вами погоджуємо. Зарплати водіїв. Ми порахували зарплати водіїв навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. І в результаті, і ще один дуже дискусійний момент. Амортизаційні витрати. Дали, що 7 років відвідка автобуса. Є відкриті бази даних автобусів, тролейбусів і багато чого. І ми проаналізували ті бази даних, і вийшло, що в Тернополі тільки 19 автобусів підлягають у тому амортизаційному терміну, що ви дали 7 років. Всі решта автобуси старші 7 років. Один із приватних перевізників, директор Менсавто Андрій Намака, розповів, що їздити за діючими тарифами 4 гривні за електронним розрахунком та 5 гривень готівкою їм невигідно. За його словами, одна з причин у тому, що міська рада не компенсовує перевезення пільговиків у повному обсязі. Автоперевізники перевозять пільговика, тобто пенсіонера, на суму. От ви останній раз дали 1,5 мільйона, їх нам дали за один місяць, не на три розтягнули. І це стало 52% від потреби. Тобто ще на 50% ми провезли за свої гроші. Просимо вас, як депутатську комісію, врахувати, будь ласка, ці цифри і збільшити нам компенсацію на останніх 2 місяці, тобто її вже нема. І на весь наступний рік, тому що потреба в ній значно більше, яка підтверджена валідаторами. Або обмежити перевезення пенсіонерів. Андрій Намака повідомив, що перевізники готові вийти на маршрути, якщо ціна за проїзд становитиме 7 гривень. Каже, зараз не можуть виїхати, бо не мають грошей на пальне. Нам не дають більше в борг, тобто він не привозить нам плюса і нуля, він привозить нам мінус. 300 гривень кожен автобус. Нам не дають в борг, що не розумієте, люди добрі. Ми доки могли, набрали боргів, тягнеться розгляд від 1 вересня. Набрали боргів за ці місяці, нам більше не дають. Найдіть десь кошти, дайте нам кошти. Тобто не даєте, дайте нам зараз кошти, щоб ми дали на заправку.
В четвертій годині ми своєю профільною комісією знову засідаємо з перевізниками. Так же само можуть бути присутні депутати, громадські активісти, члени виконавчої гілки влади, тобто начальники профільних управлінь. І вони нам донесуть інформацію, чи вони будуть готові виїхати завтра. Тому що вони мотивують те, що вони мають спілкуватися, чи їм заправщики дадуть в борг, люди, які заправляють їм, щоб виїхати. Ми своєї черги, я вже наголошую четвертий чи п'ятий раз, пропоную, щоб ми зібрали дві комісії разом. Це наша профільна і бюджетна. Марта Журавель, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. На місці події зараз перебувають наші кореспонденти. Детальніше про засідання профільної комісії, яке розпочалося о 16-й годині, дивіться у наступному випуску «Вістей ТТБ» о 19-й годині. Зазначу, директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх повідомив, вчора у тролейбусах Тернополя проїхало майже вдвічі більше людей, ніж у дні, коли їздили маршрутки. Це 87 тисяч пасажирів. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада. 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривню більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. Анна Хасан виграла суд в управлінні освіти і науки Тернопільської міськради. Сьогодні Тернопільський окружний адміністративний суд задовільнив позов жінки, яка вимагала скасувати наказ міського управління освіти номер 261 про встановлення плати за відвідування дошкільних закладів дітьми без тернопільської реєстрації. Його прийняли 3 липня цього року. Детальніше про судове засідання – далі у сюжеті. Судове засідання розпочалося о 10:20. На стороні позивача 5-річного Рената Хасана, який відвідує 20-й садок у Тернополі, мати Анна Хасан та її адвокат Ростислав Небельський. Відповідачі – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради, методист Тернопільського комунального методичного центру Андрій Вівчар, директор дошкільного закладу номер 20 Марія Босюк, головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк і представник міської ради, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник. Анна Хасан пояснює причини позову до суду. 7 червня 2016 року ми прийшли в садочок номер 20, де навчається мій син. Нас не пропустила вихователька до навчання. Тому що є наказ від управління освіти, що дітей, які не прописані в місті Тернополі, за оплату 1215 плюс харчування нам сказали не допускати, що вихователі будуть платити за це, якщо ми не будемо оплачувати ті кошти. Директор дитячого садочка номер 20 Марія Босюк відповідає Анні Хасан. Якщо би я давала наказ не приймати дітей, які згідно того наказу мають платити, нас 14 дітей. Це не одна Анна Андріївна, це багато. Це якби я зібрала всіх вихователів, сказала, завтра не приймаємо, бо вони не хочуть платити. З кожним батьком було проведено розмову і запитувалося, які перспективи хто має. І ніхто нічого ще їм не казав, їм просто довели до відома, що може таке бути. Після наказу ми запитували всіх батьків, питали, чи вони будуть заключати договір. Анна Андріївна відмовилася. Суд вислуховує позицію відповідача, представника управління освіти і науки міськради Андрія Вівчара. Даним рішенням була пропозиція іншим об'єднаним територіальним громадам заключити договори з міською радою щодо дітей, які проживають і зареєстровані в тих громадах, і сплачувати за них. Частина громад здійснила це своє право, заключила договори. Частина громад, зокрема Іванівська громада, відмовилась заключати такий договір.
Головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк, представник відповідача, озвучує свою позицію. На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах навчається 653 дитини з територіальних громад. І тільки 248 дітей відносяться до територіальних громад, які на сьогоднішній день не дали ніякої відповіді про укладання договорів. На чому я хочу акцентувати увагу, що ці діти відвідують дошкільний заклад, і поки вони не уклали договори, до речі, з тих 248 дітей, 200 батьків уклали вже договора і відвідують дошкільний заклад відповідно до договору про надання послуг. Представник відповідача, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник у залі суду каже, що вважає наказ про оплату за навчання дітей без тернопільської реєстрації у садочках міста законним. Оскаржений наказ є законним, права позивача жодним чином не порушені, зокрема, конституційні права на доступ до шкільної освіти не порушені також, оскільки Конституція встановлює загальні норми, а вже практичні конкретні шляхи реалізації визначаються саме законними та іншими нормативно-правовими актами, серед яких є реформоване освітнє законодавство, нормами якого і ми обґрунтовували нашу позицію, а також на підставі чого був виданий як і оскаржений наказ, так і сесійне рішення міської ради, яке передувало і слугувало видачею управлінням освіти цього наказу. Адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський просить суд скасувати рішення. Вашу честь, прошу захистити інтереси дитини. Це дуже важливо для держави. Все. О 13-й годині суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Дерек зачитує рішення. Визнати протиправним та нечинним наказ Управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані у місті Тернополі. З даного часу ніхто не може стягувати плату за перебування дітей в садках, а з часу, коли 8-й апеляційний адміністративний суд, у разі якщо міська рада чи Управління освіти і науки пред'явить апеляцію, розгляне цю справу, то тоді ми можемо взагалі говорити про зобов'язання управління освіти і науки повернути ці кошти, які були сплачені батькам, які уклали договори. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представники сторони відповідача Андрій Вівчар, Ірина Антонюк, Марія Босюк та Олена Олійник коментувати рішення суду нашим кореспондентам відмовились. Також вони не повідомили, чи подаватимуть апеляцію стосовно сьогоднішнього рішення. Ми й надалі будемо стежити за цією темою. Зазначу, 15 серпня відбулось підготовче слухання справи, там були наші журналісти. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міськради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня. Наступне слухання мало відбутись 17 жовтня, тоді юрист Тернопільського методичного центру Андрій Вівчар, який представляє сторону відповідача, повідомив, що не з'явився на суд, бо знав, що засідання перенесуть через клопотання міської ради. За його словами, тексту клопотання він не бачив. Засідання у справі про скасування наказу Управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на сьогодні, 7 листопада. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.